настрою, цікавих відкриттів щодня та незабутніх вражень від літнього відпочинку бажає вам Іванчин клас, який спеціально для вас збирає цікавинки із літнього життя. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями від класно проведеного часу в оздоровчому таборі відпочинку «Лісова пісня», що знаходиться у Донаєвецькому районі в мальовничому куточку Подільських Товтр. Під час канікул діти мають не лише відпочивати, а й бути під наглядом дорослих. Проте, аби такий нагляд був змістовним та корисним, подбали в оздоровчому комплексі «Лісова пісня», де від самого початку літніх канікул діє дитячий табір відпочинку. Від початку літніх канікул тут встигло побувати кілька сот дітей із різних куточків не лише нашої області, а й сусідніх. В основному дітвора тут займається спортом у спеціально облаштованому залі під наглядом інструкторів, у басейні водною гімнастикою, ходить на природознавчі екскурсії, відвідує гуртки за вподобаннями, має нагоду здружитися під час конкурсів та загальнотабірних змагань, а також 5 разів харчується, тобто відпочиває із користю для здоров'я. Відпочинок в таборі – це не лише конкурси та змагання, дискотеки і розіграші, це ще й оздоровлення. Разом зі мною у лісовій пісні відпочивало та набиралося сил чимало дітей, які виховуються у родинах, де є матеріальні труднощі, які мають проблеми зі здоров'ям. Тому до його зміцнення фахівці ставилися особливо ретельно. Штатні лікарі, відколи працює табір, призначають відпочивальникам профілактичні процедури, які допомагають зміцнити здоров'я та відігнати хвороби від дітвори. А ще проводять дослідження, міряють вагу та зріст відпочивальникам на початку зміни та в кінці. Результати підтверджують лікувальні властивості цілющого повітря, води, гарного настрою та веселощі у поєднанні з належним наглядом фахівців, медиків, психологів та педагогів сприяють тому, що гості лісової пісні за 21 день суттєво підросли і зміцніли. А ще під час табірної зміни зазвичай дітвора має можливість побувати на різноманітних екскурсіях. Наприклад, я із хлопчиками та дівчатками своєї табірної зміни побувала на екскурсії в старовинній фортеці у Кам'янці-Подільському, в дивовижних печерах Кривче. Під час відпочинку в таборі ми мали нагоду дізнатися про особливості природи рідного краю, про лікувальні властивості рослин та води. Одне з природних див, яке нам довелося побачити, це печери поблизу села Кривча, що розташоване на Тернопільщині. У світі поки що ще не відкрито таких же великих горизонтальних гіпсових печер. Розташовані вони на глибині від 10 до 50-60 метрів під землею. В області, яка територіально є однією із найменших в Україні, сьогодні їх наріжується більше сотні. Також учені вважають, що якщо буде знайдено сполучення печер оптимістична з печерою Голубі озера, то Україна матиме найбільшу в світі печеру не лише у гіпсах, але й серед відомих печер взагалі. Печера Кришталева – одна з найбільш вивчених. Її галереї обладнані для відвідування туристами. За незвичайну красу Кришталеву називають підземною перлиною Поділля. Спочатку склепіння та стіни печери миготять кристалами темно-коричневого гіпсу, відшліфованими водами Древнього Сарматського моря. Далі хід розширюється і складається враження, що все навколо покрито інієм, фантастичним пальмовим гіллям, листям папороті, бурштином. Зали і коридори кришталевої печери прикрашені сталактитами і сталагмітами, які утворюють химерні колони. Інші натішні форми створюють рельєфні прикраси на стінах. Мені здається, що побувавши у кришталевій печері, я ніби потрапила в казку, така там краса. Усім, хто
вагається, їхати чи ні у табір відпочинку, я скажу із впевненістю – їдьте, не пожалкуєте, бо табірна зміна – це нові друзі, це цікаві подорожі, це можливість відчути, як то бути дорослим. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей! Це був Іванчин клас для вас і про вас! Той дядько на коні Нило Галицький. Дивись, яка краса. А яка там краса? Гриби давай, у мене ноги мокрі. А від цієї церкви під озером ченці вирили підземний хід. Глянь, який замок. Там, мабуть, руїни Кременецької фортеці. Хай йому грець, це екстремальний туризм. Краще б на трамваї поїхали. Давай, загибай, давай, давай, Колючка Тернова. Це не колючка. Це квітка. Ну і чудосія. Терен раніше був білий, пухнастий і запашний. Не було на світі квіточки красивіше. А вирощував ці тернові квіти чоловік, якого звали Жук. Через ці поля прекрасних квітів місто, в якому жив Жук, і назвали Тернопіль. Дуже поважали Терен. Напували в спекоту, зігрівали в стужу. Люди дуже любили тернові ягоди. Великі та солодкі, як кавуни. І Терен дячив людей гарним врожаєм. А меду з цього цвіту було стільки, що навіть річка серед біля міста була солодка. Мирно жив Тернопіль серед квітів. Та раптом до міста прийшла біда. Повитоптали вороги, повирубували Терен. І відправив хан до міста гонців збирати данину. Злякалися люди, бо не було в них війська боротися із ворогами. Що робити? І згадав, що Жук був колись великим воїном. Прийшли до нього по захист. Порубав Жук бошки ворогам. Приїхали гонці до хана, а він і питає: «Хто це вас так?» «Жук, тернопільський воїн, казав, що із тобою так буде, якщо не підеш звідси!» Хан розлютився та послав вже сотню воїнів. Та Жук був знатним рубахою і переміг цю сотню. Розлютився хан ще сильніше, та сам сів на коня і всім своїм військом поскакав до міста. Але Жук не злякався та прийняв бій. Рубав ворогів направо та наліво. Загинув вже його кінь і бився Жук з останніх сил. Та дуже багато було ворогів. І завдали смертельних ран великому воїну. Помираючи, Жук сказав терновій квіточці: «Допоможи!» Та прошепотів якесь заклинання. І вмер. Крапля крові впала на квітку. І раптом перетворилася квітка на колючку. І поле тернове перетворилось на військо з гострими колючками, яке покололо, порвало, засліпило ворогів і перемогло. З того часу Терен став колючий і чіпкий. І ніхто не знає, як його знову зробив білим, пухнастим і запашним. А дорогу тут так і називають Жуковою. Мурмяу. З тобою теж пінгвіни розмовляли. І чим зараз фарбують ці байдарки? Примариться ж таке.
язика прикусив. Шеф, скільки з нас? Безкоштовно, сьогодні свято. Львівська інтелігенція. Що це за тут? Українське, із тризубом. Ламборджині. Ой, торба в машині лишилася. Там моя ковбаса. Перепрошую, мурня. Капець. А шлях би тебе трапив, шерепаний фурна. Сьогодні день міста. Гратулюю. Дякую. Прокидаємося, як я вас люблю. Ку-ку, лірнику. Пане, ось ваш наплечник.